У бою за перше місце Дар'я перемогла досвідчену суперницю зі столиці. Про чемпіонат дівчина згадує, не стримуючи емоцій. Пройшов він чудово. Я стала першою. Суперники були достатньо сильними і була велика конкуренція. Нас було 38 дівчат. І було дуже важко фехтувати, але в мене вийшло. Своєю перемогою Дар'я завдячує наставнику. По-перше, дуже сильно допоміг мій тренер, який підказав, коли було потрібно, і, напевно, воля до перемоги. А тренер чемпіонки переконаний, стати переможницею їй допоміг вольовий характер. Дуже смілива дівчина, така, що, як кажуть, що як хлопчина в юбці, знаєте, і це їй дуже допомагає в спорті. На першості міста Дар'я Содова також розраховує на перемогу. Я фехтую з хлопцями і буду намагатись їх перемогти. Участь у місцевих змаганнях беруть спортсмени двох вікових груп – молодші за 12 і старші за 13 років. Для старших шаблістів змагання є відбірковими. Це вже відбір на першість України, яка відбудеться так само в місті Ужгород в квітні місяці. За перемогою прийшов 11-річний Данило. На першості області хлопець став найкращим. Було достатньо важко вибрати перше місце, але як збулася якась мрія, нібито. Подобається дуже ходити, цікаво, захоплююче і розвиток великий. На цих змаганнях спортсмени також зустрічаються з гідними суперниками. Перша зустріч була такою важкуватою. Я фехтував з моїм соратником, приятелем, так сказати. А потім ще на пріоритет фехтував з другим. Два суперника в мене вже були тяжких. Я зміг трошки вже по цей сил випробувати. А так нормально, можна позмагатися. Ярослава Іщенко, Віктор Кривий. Для інформаційного випуску.